Негативні думки, хвилювання, стрес, врешті депресія, чвари у родині, сварки з чоловіком, дітьми, дружиною тощо – знайомі речі. Так, карантин вплинув на спосіб життя людей, а відповідно і на психологічний стан. Тим паче, що дня ми чуємо потік інформації на єдину актуальну тему – соцмереж, телебачення, з розмов між собою про пандемію коронавірусу. У кожного період адаптації свій. Дехто це легко і швидко проходить, дехто довше і важче, а декому впоратися самотужки не вдається. Як вплинув карантин на ужгородців та як психологічно справляються із новими викликами у цій ситуації? Як нагнітає, особливо влада, і ця вся ситуація нагнітає. А психологічно як ви? Ну, якщо люди геть подурили із владою разом, ну, так що воно таке і є. Та де, то важко вдома сидіти, і на роботу люди не ходять, і сім'ю прокормити, то дуже важко. Ми би раді, щоб я сказав, щоб то зняли, і би прекратили цей карантин. Та люди би ходили на роботу собі, як ходили, і діти би ходили до школи, вчилися. Ми за то. Ситуація така не зовсім зрозуміла, тривожна, але це не нас лише стосується, і ну, кожна країна якось цим справляється, як може. Звичайно, неприємно, коли є обмеження якісь, але щоб були стреси, ні діти, ні так родичі. Допомагає, що ну, є цікаві свої заняття, внук у мене, наприклад, підростає, він вже цікавий. Так що свій двір, будинок, вони в дворі можуть потрошки щось попрацювати, поробити. Я живу з мамою старенькою, і ну, я мушу виходити на вулицю, бо треба щось купити до хати, то у нас ну, не дуже сварок, тому що ми так, це наш такий стиль життя був і до карантину. Тому під час карантину якби просто незручності мається на увазі. Маска, це все, тут 45 градусів, ви знаєте, ну оце от важко. Читаємо книжки про кохання, про гарний кінець, про війну ми нічого не дивимося. Сумів перестроїтися. І зараз почав виготовляти різні ізделія з пластикових бутилок. Позитивний настрой на все і все буде добре. Ну, по-інакшому не буде. Треба якось себе налаштовувати, бо у паніку впадати. І це не вихід. У нас все добре, ми справляємося. Так кажуть більшість ужгородців. Проте фахівці стверджують, це захисна реакція. І насправді зміна способу життя у зв'язку з карантином у світі вплинула на всіх людей. Побільшало звернень до психологів. Це з тривогою. З лістю, з тим, як, напевно, облаштувати свій простір вдома, коли пара, наприклад, на ізоляції. Крім того, з'являються такі дивні реакції, від яких люди ну, в шоці. Ну, самі від себе, від своїх рідних, близьких. Вони не очікували, що такі реакції інтенсивні або незвичні могли би бути на цю ситуацію. Варто додати, чоловіки психологічно важче переносять вплив карантину, особливо тимчасову непрацездатність і пов'язану з цим фінансову неспроможність. Як утримувати сім'ю і як наслідок розгублені почуваються слабкими і безпомічними, не говорять, замикаються у собі. Жінки рятуються повсякденною домашньою роботою та доглядом за дітьми і тому не зациклені настільки на проблемах. Пораджу вам тілесні вправи, спорт, фітнес, навіть просто легесеньку фізкультуру, але щодня. Прогулянки знайдіть час, коли найменше людей, і гуляйте тільки з тою людиною, з якою ви живете, щоб насправді ну, не заразити нікого. І деколи таке якесь захоплення, хобі або простий труд, одноманітний, кожного дня може допомогти вам пройти крізь такий досить тривалий кризовий період. Те, що приносить задоволення, те, що ви бачите, що з дня в день воно вам дає енергію, дає ресурс. Робіть це далі. Якщо ви можете вчити 3 мови, щодня займатися там в 3 чи 4 інших школах, займатися йогою онлайн, це прекрасно. Але якщо ви бачите, що це вимагає ваших надзусиль, тоді вибирайте тільки те, що насправді вам буде в користь. Займайтесь по скайпу. Якраз зараз творче пристосування до цієї проблеми вам допоможе вийти з пандемії з найменшими втратами.
Для сімей на період карантину рекомендація складати домовленості, хто і що робить у який час, по можливості розводити по різним кімнатам заняття школярів, роботу дорослих, не забувати про хоча б годину в день лише для себе, а також спільно проводити час, до прикладу, разом переглянути фільм, пограти у гру, знайти спільне хобі. І головне – навчитися їх дотримуватися і поважати один одного, аби залишити кожному особистий простір, зменшити напругу у родині та уникнути конфліктів і навіть розлучення. Звернення є, і так само є різкі якісь бажання змін. Вони теж є від тривоги. Я би закликала всі сім'ї, не приймайте важливих рішень цей період. Зараз вже у нас буде послаблення, далі буде ще більше послаблення. І після того, через певний час, перегляньте ваше рішення ще раз. І тоді, ну, направду, можна буде вирішити. Може, ви звернетесь до спеціаліста. Може, пропрацювавши ваш внутрішній конфлікт, ви зрозумієте, що питання не до вашого партнера, а саме до вас і до того, що ви самі почуваєте, і то, з чим ви самі не справляєтесь. І будьте турботливими і уважними один до одного. Не просто говорити, а почути один одного. Набагато легше буде говорити про свої почуття зараз, тому що звинувачувати, категоричні якісь висловлювання говорити, вони є образливі і вони ні до чого, крім конфлікту, не приведуть. А якщо ви будете говорити «мені жаль, я відчуваю», тоді, направду, ви маєте шанс бути почутим. Сильна неадекватна тривала реакція на ситуацію з карантином, до прикладу, людина не комунікує вже тиждень або з'явилася залежність від алкоголю чи наркотиків, ігор – це перший дзвіночок звернутися до психолога. Тоді вже варто задуматися про фахову допомогу від психологів.